Шановні чернігівці, 25 жовтня – час змінити життя в нашому місті на краще. Саме від вас залежить, чи продовжить чинна міська влада свої корупційні справи, прикриваючись гаслами «Хоч щось робиться». Ваш голос за наш край – це створення нових робочих місць із гідною заробітною платою, встановлення справедливих тарифів на комунальні послуги, посилення соціального захисту, реальні кроки в боротьбі з пандемією коронавірусу. Настав час змін. Ми зробимо більше, щоб життя чернігівців стало кращим. 25 жовтня голосуйте за господарників та професіоналів. Голосуйте за наш край у всіх бюлетенях.